І приходимо до іншої теми. Співробітники СБУ прийшли з обшуками на телеканал «1+1». Слідчі отримали від суду дозвіл на проведення обшуку, окрім місця роботи, ще й у помешканнях співробітників каналу. Про це повідомив керівник департаменту журналістських проєктів телеканалу Максим Шиленко. Голова Служби безпеки Іван Баканов заявив, що обшуки проходили у межах розслідування кримінальної справи щодо незаконного прослуховування прем'єр-міністра. Більше про це говоримо із експертом з політичних питань Валерій Клочок з нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, Валерію, на вашу думку, з чим саме пов'язані дані обшуки на телеканалі 1+1, а також у помешканнях співробітників каналу? Я вже писав про це на своїй сторінці Фейсбук, і в мене є тільки переконання, що історію, про яку власне озвучили, і її намагаються прив'язати до питання тиску на свободу слова, вона трохи не така. Справа в тому, що президент України дав чітке доручення з'ясувати, хто власне прослуховував Гончарука. І як на мене, то зрозуміло, що злив цієї інформації відбувався виключно всередині самої команди, без залучення якихось сторонніх, я маю на увазі, політичних сил чи гравців. Це виключно внутрішні розбірки саме за команди. Зверніть увагу, що навіть колишній там очільник телеканалу 1+1 Ткаченко зробив заяву, що це, мовляв, тиск на телеканал. Хоча саме СБУ пояснює, що телеканал ніхто там не зачіпав, ніхто не пред'явав ніяких претензій щодо редакційної політики, щодо журналістів конкретних, а все відбувалося в межах однієї справи. Але показовим є те, що, звичайно, що не можна сказати, що ця історія, яка чином прив'язана до сьогоднішнього дня, питання голосування законопроекту про земельні запуски ринку земель сільськогосподарського призначення. Хоча намагається дехто це прив'язати. Тут системна криза, сьогодні є в політичній силі «Слуга народу», яка підвали на якої закладені ще на етапі формування списку. Тому що до списку «Слуги народу» війшли дуже різношерстні, дуже різноманітні фінансово-олігархічні групи. Вони там представили своїх кандидатів, які сьогодні фактично і діють в їх інтересах. І от саме оці розбірки, я по-іншому це назвати не можу, вже за участі силовиків, які мають статус офіційний, вони люди призначені сюди на посаду указами президента або іншими нормативними правовими актами відповідно до законів, вони вчиняють дії типу в рамках закону, в рамках слідства. Але, звісно, що в інтересах окремих груп. Тому ми маємо таку картину, і дійсно там заяви окремі прозвучали навіть і Національної спілки журналістів, що, мовляв, це тиск на свободу слова. Я розумію, такі заяви потрібно було робити, бо вони не можуть мовчати. Але тут дійсно цікаве буде почути тепер пояснення від авторів законопроекту про медіа і про дезінформацію, як це корелюється із тим, що відбувалося. Але дійсно на цьому будуть грати суттєво політичні опоненти, будуть закидати на те, що «Слуга народу» непослідовно сидіє, а так воно є. А насправді, як на мене, за цим усім обшуком сховаються просто внутрішні розбірки членів команди, Z-команди. Я не говорю лише про депутатів, абсолютно про всіх, і у виконавчій владі, і йде намагання перерозподілити сфери впливу безпосередньо на самого Зеленського. Ну і відповідно і сфери впливу в інших галузях, економічних, соціальних питаннях і так далі. Тому тут фактично питання тиску на ЗМІ я б відкинув, бо це не та історія. Валерію, хочете знати відповідь, вашу думку щодо того, який далі буде розвиток ситуації. Я про хід справи, про розслідування кримінального провадження щодо незаконного прослуховування прем'єр-міністра Олексія Гончаренка. Я боюся передбачити, але в цій частині я згадую слова двічі очільника голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка, який знається на цих питаннях. Він говорив наступне, що президент зробив дуже серйозну помилку, коли дав доручення провести розслідування в цій справі. Тому що тут вийде як? Фактично склалася ситуація, що за головуванням президента, як головнокомандуючого, людина, яка відповідає за дотримання посадової особи, яка відповідає за дотримання норм Конституції, яка має відповідати за національну безпеку України, він фактично дав команду порушити кримінальну справу проти самого себе. Якщо так, за великим рахунком, так воно і є. Тому що він є кінцевим бенефіціаром
того дійства, яке сьогодні відбувається. Він несе персональну відповідальність за ті всі негаразди, які сьогодні відбуваються в державі. Ви, ну, уявімо на секундочку, що прем'єр-міністра прослуховують і цю ситуацію, і цю розмову зливають в ЗМІ навіть через якісь телеграм-канали. Ну, вибачте, в нормальній притомній країні, де діє правоохоронна система, де діє система безпеки, служби безпеки України, національної безпеки, таких випадків просто не може бути. Це не те, що там зашквар, ну це просто не вкладається ніякий здоровий густ. Тому з самого початку ця справа, як на мене, от і тут в цій частині я погоджуюсь з колишнім очільником СБУ, що вона завідомо провальна. От навіть оцей обшук, він показує, що фактично члени команди, Зе-команди прийшли до членів Зе-команди проводити обшуки. Тобто вони самі у себе їх шукають. Вони фактично виходять самі на себе. І тому мені видається, що на якомусь етапі цю справу просто злиють. Тому що виявиться так, що винуватими в цій історії будуть люди дуже дотичні до чинної влади, і саме остаточне розслідування справи самих себе їх і дискредитує. Тобто це алогічно, тому що з самого початку, я говорю, формування цієї політичної сили і влади, воно було, ну, не відповідало тим нормальним, здоровим глуздом і принципам, які мають бути під час формування державницького апарату. Він завідомо був приречений на провал, цей сценарій. І ми бачимо ці наслідки цього сценарію. Тому чим далі, тим ситуація буде погіршуватися. Дякую, Валерію, за вашу думку, за включення. Телефоном експерт з політичних питань Валерій Клочок. Далі за півгодини будемо говорити про таке незаконне будівництво на ласих шматочках рекреаційних і паркових земель Одеського узбережжя. Одесити сьогодні зібралися на мітинг, завітали і на сесію міської ради, тож до нас доєднаються учасники цієї події. За півгодини дочекайтеся, будь ласка, буде цікаво.